Таємниці старого маєтку. Історія кохання крізь час. Читає авторка. Розділ 1. Марта поглянула на годинник. 7 вечора. Час йти додому. Вона втомлено протерла очі. Прибрала волосся з лоба, озирнулася. Простір Open Space відлунював порожнечею. Колеги давно розбіглися по домівках. Лише вона сушить собі голову звітом, допиваючи вже 5-ту чашку кави за сьогодні. Таке прагнення працювати у неї неспроста. Минулого тижня керівник відділу викликав її до себе в кабінет. «Марто», – сказав він загадково посміхаючись, – «ти знаєш, що через півроку я планую йти на пенсію?» Дівчина кивнула. «Моє керівництво попросило знайти собі достойну заміну, і я не буду тягнути інтригу. Думаю, що це ти». Чоловік зробив паузу і доброзичливо посміхнувся. «Ти дуже відповідальна, талановита і завжди була моєю правою рукою. Працюєш як бджілка, можна сказати, тож я назву тебе. Коли піду з компанії, ти займеш моє місце». Щоки Марти спалахнули. Вона зашарілася від задоволення. Подумки дівчина тріумфувала. Слова боса не були просто випадковістю чи його доброю волею. Останні кілька років дівчина гарувала на роботі як проклята. Вставала о 5 ранку, лягала спати після 12. Не мала вихідних, відпусток, особистого життя. Все заради підвищення, кар'єри, визнання. І ось нарешті сталося. Марта вийшла з офісу, на дворі вже стемніло. Прохолодний травневий вечір. В лице пахнуло свіже повітря, розвіваючи її темне хвилясте волосся. Спочатку спробувала його пригладити, але даремно, кинула цю ідею. Однак ніхто її не побачить. Глибоко вдихнула. Після дня, проведеного в задушливому приміщенні, набитому людьми, вона не могла надихатися. З дитинства вона добре запам'ятала втомлене обличчя мами, якій доводилося працювати на 2 роботах, щоб оплатити рахунки і їжу. Ще тоді думки про успішну кар'єру та гарну зарплатню засіли в її дитячій голівці, тому вона цінувала свою роботу і особливо раділа можливому підвищенню. Ще раз вдихнула. В кишені завібрував телефон, на екрані висвітилося «Мама». Дівчина усміхнулася. Єдина людина, яка лишилася з нею. І не дивно. Марта так багато працювала, що розгубила всіх друзів і знайомих. «Доцю, ти не повіриш, що сталося?» – збуджено сказала мама. «Що?» – напружилася дівчина. «Дзвонив юрист. Дмитро Петрашко, він з Закарпаття». «Хто?» «Ма, навіщо тобі юрист? Мені не потрібен. Але він каже, що ми з тобою успадкували замок на Закарпатті. І треба, щоб ти поїхала, підписала документи». Дівчина задумалася. «Доцю?» «Та тут». Звучить неправдоподібно і взагалі стрьомно. Може, тебе знову надурили? Пам'ятаєш, як так само реагувала на листи від шахраїв, де говорилося, що ти успадкувала майно чи гроші, і щоб його отримати, треба було заплатити? Тут ніби нічого не вимагають, крім того, щоб я приїхала. Але я сказала, що по стану здоров'я не зможу. Я напишу на тебе довіреність, що ти виступаєш від мого імені і можеш підписувати документи. Поїдеш? І що там, прямо замок? Недовірливо перепитала Марта. Сказав, що на нашу прабабцю знайшли заповіт якогось пана. Дивно. Чого б йому писати такий заповіт? Ну, не знаю, мам. В мене зараз нарешті накльовується підвищення. Це все так невчасно. Мені керівник свою посаду пообіцяв. А якщо там справді замок? Уявляєш, як ми заживемо? Добре. Давай контакт того юриста. Спотикаючись і перечіплюючись через сходинки, Марта тягнула за ручку валізу на коліщатках. Поїзд відправляється за 5 хвилин, а вона ще не на вокзалі. «Ну чого я погодилась на цю авантюру?» – бурмотіла про себе дівчина. Вона крихтіла і вперто тягнула валізу наверх східцями. «Ну який замок? Це точно має бути якесь шахрайство.
Нарешті дівчина дісталась до перону. На диво, людей було небагато, не дивлячись на доволі популярний час для відправлення – 19:30. Повіяв прохолодний вітерець. Марта здригнулася і запахнула шкіряну куртку. Глянула на небо. Ну що, в путь? Насилу затягнула валізу у своє купе. Коли поїзд зрушив з місця, дерева замиготіли за вікном. Вони проносилися на великій швидкості і зникали, змінюючись на нові. Марта розстелила постіль, скрутилася калачиком. Колись дівчина багато часу отак наїздила по країні. Успішну кар'єру просто так не дають. Відтоді не дуже любила їздити поїздами. Десь там в глибині душі ворушилися сумніви, тривога. Що буде, коли вона повернеться? І чи буде їй куди повертатися? Чи не віддасть керівник посаду комусь іншому? Вона згадала його розчароване обличчя, коли попросила відпустку на 2 тижні. Адже напередодні він пообіцяв їй своє місце і очікував, що це змотивує її працювати ще більше. Тривога посилилася. Сподіваюсь, що не втрачу все те, заради чого працювала останні 10 років, прошепотіла вона і закрила очі. Їй снилися смарагдові ліси, високі сосни, смереки й дуби, крізь їхнє листя пробивалися сонячні зайчики, створюючи особливе мерехтіння світла навколо. Вдалині виднілися гори з засніженими верхівками. Марта глибоко вдихнула. Її легені заповнило чисте гірське повітря. Від нього запаморочилося в голові. Вона озирнулася і побачила маєток, який раптом виник на галявині за лісом. Нізвідки. Дівчина помітила одиноку постать, що швидко наближалася до неї. «Ви хто?» – прошепотіла. «Що вам потрібно?» – вже голосніше додала. Відповіді не було. Постать ставала все виразнішою, і скоро було чітко видно, що це молода жінка. Марта здивовано витріщилася на незнайомку. Одягнута у вишиванку і довгу спідницю, підперезана червоним поясом. Так у Києві сучасні жінки не одягаються. Вона простягнула руки до Марти, її очі блищали від сліз. «Прокидайся», – прошепотіла вона лиш губами. «Що?» – здивувалася Марта. «Дівчино, прокидайтеся, ваша станція». Марта розплющила очі і розгублено поглянула на провідницю. «Що ви сказали?» «Кажу, прокидайтеся, станція Воловець». Вона рукою показала у бік вікна і вийшла з купе. Марта встала і поглянула на годинник. 7 ранку. Поїзд прибув точно за графіком. Дівчина потягнулася і виглянула у вікно. Їй перехопило подих від виду на зелені затуманені схили і ліси навколо. Містичні любовні історії. На каналі аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 2. Марта стягнула зі східців валізу і поставила на землю. Відразу потягнулась до телефона. Треба сказати мамі, що зі мною все в порядку. Марта Рудницька пролунало збоку якраз в той момент, як вона збиралася натиснути на кнопку виклику. «Так, а ви?» «Артем Боршош», – представився молодий чоловік. На вигляд, років 35-40. Він простягнув руку, і дівчина автоматично її потиснула. Марта прискіпливо поглянула на чоловіка. Високий, широкоплечий брюнет з карими очима. Одягнений у джинси й оливкового кольору куртку з капюшоном. Особливу увагу привертало його обличчя, ніби виточені з граніту вилиці підборіддя, виразні очі. «Мій юрист вам телефонував з приводу Вільгорії». «Віль чого?» – здивувалася дівчина. Вранішня прохолода пробирала до кісток. Вона застебнула шкіряну куртку і склала руки перед собою. «Вільгорія – це ім'я замку», – коротко пояснив чоловік. «Я відвезу вас до маєтку. Вам доведеться там жити, поки не підпишемо всі папери, і ви остаточно не станете його власницею. Далі вже самі вирішуватимете, де вам бути. Сюди, прошу».
Він однією рукою взяв валізу дівчини, а іншою показав слідувати за ним. «То це не жарт?» – вирвалося у Марти, коли вони виходили з вокзалу. «На мою маму й справді хтось написав заповіт? А вам Дмитро Олександрович нічого не пояснив?» «Дмитро Олександрович?» «Юрист, який вам телефонував», – нетерпляче пояснив Артем. Марта закотила очі. І причиною тому були не лише слова чоловіка, а й авто, до якого вони підійшли. Перед ними стояв джип Вранглер сріблястого кольору. «От хвалько», – скривилася дівчина. «Заповіт був написаний не на вашу маму, а на прабабусю Олену Рудницьку», – продовжував Артем, ніби не помічаючи глузливого погляду дівчини. «І оскільки ні прабабусі, ні бабусі вже немає в живих, то маєток автоматично переходить до вашої матері». «Але чому?» – не могла заспокоїтися Марта. Чоловік закинув її валізу у багажник, а сама вона сіла на заднє сидіння авто. «Навіщо йому залишати спадок моїй прабабусі?» Через кохання. Він поглянув на Марту у дзеркало заднього виду. Всього на мить їй здалося, що Артем усміхнувся. Проте вона не була впевнена. Його обличчя знову стало суворим та непроникним. Це лише версія. Ніхто точно не знає, чому Дем'ян Малиш залишив маєток Олені Рудницькій. На мить він замовк. У Дем'яна і його дружини Аделії була дочка Катруся, і формально вона мала успадкувати маєток. Однак дівчина померла у віці 18 років від запалення легень. Інших наступників не було. Тож будинок перейшов до двоюрідного брата Дем'яна – Стефана Боршоша, мого прадіда. «Тобто спадкоємцем маєтку мали бути ви, а не ми з мамою?» Запанувала мовчанка. Їхні погляди перетнулися у дзеркалі. Вони якраз проїжджали вузькою дорогою через ліс. Різка думка прорізала її мозок. А що, як він захоче позбавитися від неї зараз, як від конкурентки на спадок? Ніхто і ніколи не знайде її тут. Вона нервово ковтнула слину. Від тривоги їй перехопило подих. Марта поспішно відвела погляд, сподіваючись, що він не здогадався, про що вона думає. «Так, спадкоємцем був я, але я б все одно його продав. Я займаюся тим, що купую старовинні будівлі, реставрую їх і продаю. І цей маєток не став би виключенням. Власне, саме через мою роботу ми й знайшли заповіт». У відповідь на німе питання продовжив розповідати чоловік. Марта відмітила, що у нього приємний, низький оксамитовий голос. Реставрували кабінет і знайшли вбудовану у стіл скриньку, де знаходилися заповіт і любовні листи Дем'яна та Олени. «Ви могли сховати заповіт», – вирвалося в Марти. «Ми з мамою все одно нічого не знали про маєток. Я таким не займаюсь», – різко відповів чоловік. До маєтку вони їхали мовчки. Почалася злива, дорогу розмило. Джип кидало зі сторони в сторону на поворотах. Колеса вгрузалися в землю, від чого авто ревіло, наче звір, який готується до бою. На дворі помітно потемнішало, хоча був ще ранок. Небо вкрилося товстим сірим шаром. Марта втиснулася в шкіряне сидіння. Природа, яка на вокзалі здавалася їй такою, що захоплює дух, зараз лякала. Крізь зливу проглядалися лиш темні обриси дерев, від вікон віяло холодом. Через півгодини вони виїхали з лісу на зелену галявину. З двох сторін її огортали густі ліси на схилах, а посередині возвеличувався старовинний маєток. У Марти виникло неясне відчуття, що все це вона десь вже бачила. Дівчина спробувала розгледіти ще щось крізь вікно, однак густі патьоки дощу заважали. «Весною тут таке часто буває», – заглушив двигун і повернувся до неї Артем. «Парасольки немає, ось тримайте дощовик, накиньте. Так менше намочитеся, поки ми добіжимо до будинку». Дівчина слухняно одягнула плаща. «Пропоную бігти зараз, доки злива не посилилася». Марта кивнула.
Вона вискочила з машини і на мить заклякла. Смарагдові схили з двох боків від галявини частково вкриті туманом. Здається, саме такі їй сьогодні наснилися. Виникло відчуття, що це жива, вогка структура, що дихає. Вона готова поглинути того, хто необачно ступить на її територію. Марта судомно вдихнула. Повітря таке вологе і сире, що це зробити важко. Холодні краплі обпікають обличчя й руки. Сирість проникає крізь шкіру. Здається, дістає до самих кісток. Дівчина перевела погляд на маєток. Двоповерхова будівля з каменю, холодного сірого відтінку, темні пусті вікна. По спині пробігли сироти. У вікні в лівому крилі маєтку промайнула постать. Марта придивилася, але вже нікого не було. Ну то й що? Може, там чиясь кімната? Тут же живуть люди. Дівчина сильніше натягнула капюшон на обличчя і побігла до будинку. Вона промчала через галявину й по сходах, штовхнула важкі дерев'яні двері, забігла всередину. Хотіла їх закрити і налетіла на Артема. «Я сам зачиню». Чоловік зайшов і натиснув на вимикач. «Корделіє! Варваро!» Марта зняла дощовик. Струшуючи з себе краплі, вона з цікавістю роззиралася навколо. Кам'яна підлога віддавала холодом. На другий поверх вели сходи зі старовинними поруччями. Дівчина підняла очі вгору. Хол освітлювала скляна люстра з сотнею лампочок, які створювали ефект мерехтіння. Блимке світло блукало стінами та підлогою, не даючи приміщенню загадковості. Стіни, оббиті деревом, були рясно завішені картинами з зображенням жінок і чоловіків у старовинному вбранні, вишитих хустках, жилетках, вишиванках. «Атмосферно!» – прошепотіла Марта. «Корделія! Варваро!» – вже голосніше погукав Артем. Замить двері зліва від східців відчинилися, і звідти спішно вийшли дві жінки. «Пане, ну чого кличете? Ми саме готуємо обід, торгоню з крумплями, без м'яса, як ви любите, файний обід буде, пальчики оближеш». Тут жінки звернули увагу на Марту і замовкли. «Місцева локшина з картоплею», – пояснив чоловік. Від його слів одна з жінок насупилася. «Марто, це Корделія і Варвара, наші робітниці. Вони слідкують за маєтком навіть тоді, коли тут ніхто не живе. Вони моя опора і підтримка, особливо, коли треба працювати за кордоном». Марта поглянула на служниць. Перша – повна, усміхнена жінка років 45 у коричневій сукні і трохи забрудненому фартусі. Дівчина відразу звернула увагу на міцні, налиті руки Варвари. Очевидно, що жінка багато працює фізично. Друга – повна її протилежність. Худа, змарніла і ніби висушена. На вигляд років 55 чи більше. Її манірне, суворе, вкрите зморшками обличчя віддавало жовтизною. Колючий погляд служниці блукав по обличчю й тілу Марти. Від цього ставало ніяково. «А це Марта, майбутня спадкоємиця маєтку. Пане, ви більше не будете тут жити?» Жінки насупилися і похмуро поглянули на дівчину. Навіть доброзичлива Корделія дивилася з осудом. «Так, коли оформимо документи, то власницею будинку буде Марта. А де Євгенія?» Чоловік озирнувся. З дверей кухні вигулькнула бліда, тендітна дівчина у фартуху. Ніби не помічаючи Марти, вона закохано дивилася на чоловіка своїми блакитними водянистими очима. Її щоки вкрилися хворобливим рум'янцем, тонкі губи розповзлися в усмішці. «Я тут, пане. Бажаєте ліповий або м'ятовий чай? Чи, може, філіжанку кави? Ви будете чай чи каву?» – звернувся Артем до дівчини. «Думаю, вам варто зігрітися з вулиці. Від м'ятного чаю не відмовилась би. Євгенія, ти чула? Зроби, будь ласка, для мене та пані Марти 2 м'ятні чаї». Посмішка сповзла з обличчя жінки. Вона ніби вперше помітила гостю. Ображено стиснувши губи, Євгенія попрямувала на кухню. «Не звертайте уваги», – промовив Артем і пройшов вправо від сходів.
Прошу зі мною. Служниці в цьому домі можуть вам здатися мовчазними та некомпанійськими, але то лише тому, що вони тут все життя. Будь-яка нова людина для них чужинець. Не переживайте, з часом вони звикнуть до вас. Марта мугикнула. Вона помітила, як Євгенія ледь не облизувалася на Артема. Навряд чи її ворожість пройде, хіба посилиться. Погляд дівчини ковзнув по картині, що висіла над дерев'яним столиком у холі, і вона зацікавлено зупинилася. Звідти на неї уважно дивилася літня сива пані. Зелена сукня з вишивкою, накидка, перли на шиї та у вухах і каблучка на пальці видавали в ній непросту жінку. Це Ганна Малиш, ваша прапрабабуся і мати Дем'яна. Колись вона керувала тут всім. Цікаво, протягнула Марта. Вона роздивлялася чорні, наче дві вуглинки очі жінки, її добротний одяг, царську поставу. Вона була хорошою людиною? Несподівано запитала дівчина. Ну, задумався Артем. Важко сказати. У ті часи пани не вирізнялися м'якістю. Вона точно була владною і сильною жінкою, контролювала всі процеси. Марта іронічно посміхнулася. Тоді зрозуміло. Дайте вгадаю, саме через неї кохання Дем'яна й Олени Рудницької не склалося. Ви праві. На той час Дем'ян вже був заручений з Аделією, і Ганна була проти його зв'язку з Оленою. На мить Марті здалося, що жінка на картині поглянула на неї вороже і холодно. Але в будь-якому разі це наша з вами спільна родичка. Для вас Ганна – прапрабабуся, а для мене – тітка мого прадіда Стефана. Можна сказати, що двоюрідна прапрабабуся. Тут на Закарпатті родинні зв'язки дуже важливі. Люди часто знають своїх родичів на 7 поколінь назад, а то і більше. Розмовляючи, вони зайшли до напівтемного, просторого, заваленого книгами приміщення. «Це кабінет», – з гордістю в голосі промовив Артем і обвів кімнату рукою. Тут нічого не чіпали ще з часів Дем'яна, але дещо нащадки, звісно, доповнили. На вікна поставили решітки, щоб місцеві не пограбували маєток, книги у шафі, звичайно, що з'явилися нові, лампа на столі. Марта поглянула на вікно, частково закрите важкими червоними портьєрами. Решітки справляли важке враження безвиході. У горлі з'явилася грудка. Вона стривожено ковтнула, перевела погляд на старий дерев'яний стіл, завалений паперами й книгами. «Саме тут ми й знайшли заховану скриньку з заповітом», – тим часом продовжив чоловік. Він підійшов до столу й схилився. Ось потаємна кнопка. Він щось натиснув і за мить витягнув невеличку дерев'яну коробку та простягнув її Марті. Тут любовне листування вашого прадіда з прабабусею. Як спадкоємиця, ви маєте повне право на ці листи. Навіщо вони мені? Знизала плечима дівчина. Вона відчувала, наче не мала права порпатися у речах та почуттях людей, які жили тут 100 років тому. Ви не хочете знати свою історію? Здивувався Артем. Марта знов знизала плечима. Однак скриньку взяла. Потаємних ходів там немає? Дівчина поглянула на книжну шафу, яка тягнулася через всю стіну. Це більше стереотипи і фільми дають такі уявлення, що старовинні маєтки просочені таємними ходами та кімнатами, усміхнувся чоловік. В реальності замок – це лише стара будівля, в яку треба вкладати багато грошей, щоб ремонтувати і реставрувати. В будь-якому випадку ми оглянули тут все, навіть виймали книги з шафи. Якби хід чи потаємна кімната існували, ми б їх вже виявили. Хоча заповіт знайшли лише через 100 років, подумала про себе Марта. Ви, мабуть, втомилися з дороги, промовив тим часом чоловік. Я віднесу валізу з речами до вашої кімнати. Євгенія приготує м'ятний чай. Пропоную відпочити й поспати. Я накажу служницям принести вам їжу і постільну білизну. Чекатиму вас на вечерю. О 7:00 підійде? Марта кивнула. Вона лиш зараз зрозуміла, що смертельно втомилася. Бажання прилягти на м'яку постіль стало сильнішим за всі інші.
Ходімо, я проведу вас. Чоловік вийшов з кабінету і попрямував до сходів. Ваша кімната знаходиться зліва від східців. Моя, якщо не заперечуєте, справа. Коли підпишемо папери, я поїду і ви зможете вибрати будь-яку кімнату. Прошу. Вони підійшли до дубових дверей на другому поверсі. Влаштовуйтеся і добре відпочиньте. І не забудьте, чекаю вас рівно о 7, повторив чоловік. Він попрямував назад до сходів, залишивши Марту саму в коридорі. Який холодний, дивний тип, пробурмотіла дівчина і відчинила двері до кімнати. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 3. Марта штовхнула двері і зайшла всередину. Дерев'яна підлога рипнула під її ногами. Двоспальне ліжко на 4 опорах було застелене блідо-коричневого кольору постільною білизною в тон стінам. Це надавало кімнаті відчуття сирості, вогкості. На вікнах такі самі решітки, як у кабінеті. Марта здригнулася. Вона перевела погляд, по спині пробігли сироти. Над ліжком висіла картина, на якій не було зображення. Коричневого кольору полотно в рамці. Мороз іде поза шкірою. Дівчина тріпанула волоссям, ніби відганяючи моторошні думки. Поставила скриньку з листуванням на тумбочку біля дверей. Ще раз окинула поглядом кімнату. Приміщення обставлено в аскетичному стилі. Мінімум меблів. Ліжко, 2 тумбочки, настільна лампа, стілець, ще одні двері, які ведуть незрозуміло куди. Марта підійшла і потягнулася до ручки, як в кімнату постукали. «Їжа для пані», – пробурмотіла Корделія. Тяжко дихаючи, вона внесла тацю всередину, поставила її на тумбочку. «Узвар, торгоня з крумплями», – вона показала на тарілку, «талєрка, лишка». «Дякую». Жінка кивнула і зникла за дверима. За хвилину до кімнати знову постукали. «Ваші речі». Артем заніс валізу всередину і вийшов. «Відпочивайте». Дівчина зітхнула. Обережно присіла на край ліжка. Їй здавалося, що від стін тхне пліснявою. Хотілося прокашлятися, щоб видихнути з себе цей сморід. В кімнаті було холодно, тож Марта вирішила не роздягатися. Вона скинула кросівки і прямо так, як була з дороги, у джинсах і шкіряній куртці, залізла на ліжко. Скрутилася калачиком. «Я так і не зателефонувала мамі», – крутилося у неї в голові. Проте вона не могла себе змусити відкрити повіки, які ніби налилися свинцем. А за хвилину дівчина заснула. Їй снилося, що вона біжить лісом, а важкі й гострі гілки кололи її обличчя, зачіпали волосся. Від швидкого бігу пекло у грудях. Вона зупинилася, щоб віддихатися. Позаду неї на землі тріснула гілка. Серце підскочило аж до горла. Ноги самі понесли її вперед. Вона відчувала, що той, хто за нею біжить, вже поруч. Чула його дихання в потилицю. Від швидкого бігу по спині стікали цівки поту. Він от-от наздожене, вхопить за плече. Дівчина почула, як завібрував її телефон. Вона потягнулася за ним до кишені і прокинулася. Її телефон вібрував поруч на ковдрі. На екрані висвітився номер мами. «Я не зателефонувала», – Марта закусила губу. «Алло, мам, вибач, так, уже на місці. Все добре. Це не виглядає як обман. Маєток і справді існує. Тут живуть люди. На тижні підпишемо документи. Я наберу тебе завтра». Марта поклала слухавку. На дворі вже сіріло. Вона потягнулася до тумбочки й увімкнула лампу. Тепле помаранчеве світло розійшлося стінами, розганяючи тіні по кутках. Вона поглянула на годинник 10 хвилин до 7. Поспішно встала і підійшла до валізи, щоб перевдягтися. Через 10 хвилин Марта спустилася у хол. Там на неї вже чекав Артем. «Ви не проти випити по келиху вина перед вечерею, доки дівчата накривають на стіл?» Дівчина кивнула.
Вона відмітила, що його очі здавалися бездонними. «Чорна безодня», – подумала вона. Обличчя не видавало ніяких емоцій. Дивне відчуття суперечливості виникло у Марти, коли вона дивилася на нього. З одного боку – привабливий, широкоплечий, спортивний, сучасно одягнений. Такі чоловіки зазвичай комунікабельні, люблять дівчат, поводяться впевнено і розкуто. Артем же був холодним. Іншого слова й не підбереш. Холодним, настороженим, скупим на емоції. Вони пройшли у вітальню. Марта присіла у м'яке крісло і натягнула рукави светра аж на пальці. Замерзли, більше стверджував, ніж запитував чоловік. Він підійшов до каміна, розпалив. Потім повернувся і налив вина, подав келих Марті. Уважно поглянув їй в очі. Складалося враження, що чоловік її вивчає. «Ви, мабуть, жалкуєте, що у маєтка є інший спадкоємець?» – запитала Марта. «Як не дивно, ні», – усміхнувся чоловік і сів у крісло навпроти. «Я ніколи не сприймав його своїм. У нас з батьком був окремий будинок, сімейне гніздо, а цей ми вважали додатковими витратами. Він потребував багато грошей на утримання. Раджу вам його продати після оформлення документів». Марта подумала, що він нещирий, що якби так вийшло, що в неї були багатства, і виявилося, що їх треба віддати комусь іншому, то навряд чи вона змогла б це сприйняти так легко. Але навіщо йому брехати? «Пане, банош та палачинти з лекваром на столі». Корделія махнула рукою в сторону дверей і вийшла з кімнати. Половиці під нею заскрипіли. «Прошу за мною». Артем піднявся з крісла. Колись тут проводилися сімейні застілля, на яких збиралися всі родичі, запрошувалися друзі й знайомі впливові пани, промовив він, коли вони зайшли до їдальні. «Цей будинок має історію, я це вже помітила. І не просто історію». Голос Артема став схожим на голос гіда, який водить туристів по визначних і старовинних місцях. Офіційний, добре поставлений, гучний. В очах загорілися іскорки. Кожен камінь, що закладений у фундамент, кожна стіна, навіть кожна книга в бібліотеці не випадково там знаходиться. Зазвичай люди бояться таких маєтків, бо їхні стіни пам'ятають не лише злети та любов, а й падіння та ненависть. Особливо цей замок. А що з ним не так? Її тілом пробігає холодок. О, я забув, що ви ще не читали листування вашої прабабусі з Дем'яном Малишем і не знаєте всієї історії. Пропоную спочатку поїсти. Марта кивнула. Її шлунок забурчав. Вона так втомилася з дороги, що заснула, не відвідавши їжу, яку їй принесли в кімнату. Дівчина сіла за запропонований стілець і поглянула на страви. «Це що, зверху сир?» – вона вказала на глибоку тарілку з баношем. «Бринза», – усміхнувся чоловік. «Взагалі банош готують на молоці, з вершками, і потім ще додають шкварки та бринзу. Але я вегетаріанець, вже давно не їм м'ясо й сало, тому на кухні для мене готують спрощений варіант. Якщо це для вас проблема, прошу вибачення за незручності. Після мого від'їзду зможете їх перевчити». «Ні, все нормально». Марта обережно скуштувала з ложки. «Непогано, а то палачинти з лекваром, по-вашому млинці з повидлом». Дівчина відсунула кашу і відразу перейшла до млинців. Чоловік лиш усміхнувся. «То що там з листуванням? Що сталося в замку?» – запитала дівчина, дожовуючи останній млинець. Ця страва й справді виявилася дуже смачною. Марта попросила б ще добавки, якби не соромилася. «Олена Рудницька, ваша прабабуся, працювала в цьому маєтку куховаркою. Їй тоді, здається, було років 20, не більше. Дем'ян Малиш був трохи старшим. За підрахунками років 25-27. Він вже був заручений з Аделією, своєю майбутньою дружиною. Але, зустрівши Олену, втратив голову, і у них розпочався роман. Марта зацікавлено слухала. Заборонене кохання? Точно. І не лише заборонене, а й нещасне. Класика.
Мати Дем'яна, ваша прапрабабуся Ганна, дізналася про їхні стосунки. Вона заборонила їм зустрічатися. Вигнала дівчину з дому, яка згодом виявилася вагітною. Але є ще один цікавий момент. Олена з Дем'яном збиралися тікати разом, однак він не прийшов. «Чоловіки», – прошепотіла Марта, осуджуючи. Артем поблажливо усміхнувся. Насправді він не знав, що вона на нього чекає. Ганна перехопила листа Олени, тож до адресата він ніколи так і не дійшов. Цей лист є у скринці. Ви можете його прочитати. Існує легенда, що коли Олена тікала, то перекинула свічку, і через це почалася пожежа. Ліве крило маєтку дуже постраждало. Ще вина бажаєте? Так, будь ласка. І можна на «ти». Артем кивнув, встав з-за столу, взяв пляшку вина і підійшов до Марти, наповнив келих. Це з сімейного підвалу. Конкретно ця пляшка 10-річної витримки. Ого, здивувалася Марта. Мабуть, дуже дороге. Не все в цьому житті вирішують гроші, промовив чоловік і повернувся на своє місце. Їй здалося, що він сказав це сухо і навіть пихато, але, можливо, це лише її уява. Після вечері Артем провів Марту до її кімнати. «Якщо щось знадобиться, моя кімната поруч. Також ти можеш спуститися на кухню, якщо треба попити води чи зголоднієш». Він майже пішов та раптом передумав і повернувся. «Якщо почуєш незвичні звуки, шарудіння, кроки, не лякайся. Це старий будинок, тут і стіни дихають, половиці реплять, але боятися нічого. І ще, у тебе в кімнаті частково вже робився ремонт. Я намагався зберегти аутентичність, але й додати елементи, без яких в сучасному світі ніяк. Можливо, ти вже бачила двері, там окрема ванна кімната і гардероб. Таке саме приміщення є також на першому поверсі, якщо буде потрібно». Марта кивнула і зайшла всередину, увімкнула світло, обхопила себе руками. Холодно. Добре, що взяла з дому теплу піжаму і кілька светрів. Вона підійшла до вікна, ковзнула поглядом по решітках і скривилася. Треба спитати завтра Артема, чи можливо їх зняти. Закрила важкі темно-коричневі портьєри. Дістала з валізи фланелеву піжаму і усміхнулася. Ця річ дуже контрастувала з атмосферою старовинності в кімнаті. Вона залізла на ліжко і стала гортати стрічку в телефоні. Її однокласники. У когось вже по 2 дітей, хтось переїхав за кордон. Є одружені, а є й ті, що вже розлучені. Як вони діставали її в дитинстві за те, що в неї не було батька, що вони з мамою були бідними. Від однієї згадки про це в горлі сформувався клубок. Як вона все своє життя боролася, намагалася бути найрозумнішою, найкращою, ставила свою кар'єру в пріоритет, робила неможливе, щоб чогось досягти, і показати їм всім, на що здатна. Марта посміхнулася. Що б сказали вони, якби дізналися, що вона успадкувала старовинний маєток, і якщо його продасть, буде просто багачкою. Закортіло зробити допис з атмосферними фото будинку. У стіну з коридору щось раптом стукнуло. Дівчина здригнулася, відклала телефон. Стук повторився. Серце підскочило й завмерло. Вона піднялася з ліжка і повільно підійшла до дверей. Ноги підгиналися, коліна трусилися. Марта взялася за ручку і різко їх відчинила. Однак там нікого не виявилося. Дівчина визирнула у коридор. Там також було порожньо. Вона видихнула з полегшенням, зачинила двері. «Ну ти ж не маленька», – лаяла вона себе. Ну а що там могло бути? Її погляд ковзнув по таці з обідом, який лишила для неї Корделія і якого вона не торкалася. Дівчина згадала про млинці з повидлом. Її рот наповнився слиною. «Ніхто не помітить, якщо я з'їм кілька», – подумала вона і вийшла з кімнати. В коридорі горіли настінні лампи. «Це ж стільки електрики просто так накручує», – промайнула думка. Звичка з дитинства на всьому економити давалася в знаки. Вона підійшла до
східців. Здається, кухня зліва від входу, тобто справа від мене. Розмірковуючи, вона взялася за поруччя. Марта підняла ногу, щоб зробити перший крок, як почула невиразний шум позаду. Вона спробувала озирнутися, та було пізно. Дівчина відчула сильний поштовх у спину. Не втримавшись, вона полетіла вниз східцями. Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту.